Ой, да блин. Спокойно. Всю жизнь ставила. И тут один раз все разлилось. Раз на камеру. Прикинь. Дальше, дальше, дальше. Ты ее обхай, там дрова. Все, все, все. Ничего, зараз не... Так ти це й далі постав, що ж тут? Олег, не мороч мені сраку, блін. Це прикол. Це пішло. Нас знімають приховані камери. Зарано? Да. Ну а хто його випив? Ну а хто його випив? А? Ну то ж я його випив. Так молоко, кажу, таке